Змагалися стрільці паралельно в двох залах. Усі учасники були поділені на кілька груп, залежно від рівня підготовки. В даному приміщенні стріляють спортсмени, які займаються в спортивних школах, які мають вже спортивні розряди. Серед них є члени збірної команди області, є призери всеукраїнських змагань, як серед юнаків, так і дівчат, серед дорослих. В залі, який знаходиться рядом, стріляють спортсмени-початківці, аматори, так би мовити. Це учні загальноосвітніх шкіл та профтехучилищ. Стріляли спортсмени з пневматичної гвинтівки. Поцілити в мішень, а тим паче в рухому, нелегко. Стрілок із трирічним стажем Андрій у цьому переконався на власному досвіді. Різниця велика, набагато важче. Потрібно зауважувати кожну деталь. Найменше хвилювання збиває. Стрілок повинен бути спокійним та зібраним завжди. Аби уникнути зайвих рухів, спортсмен вдягнув спеціальну куртку. Вона виконує роль корсету. Та головне – налаштуватися морально. Вже у середині березня на професійних стрільців чекає чемпіонат України. Туди поїдуть найкращі. І щоб вибороти путівку на цих змаганнях, треба було набрати найбільшу кількість балів. Для професіоналів діють міжнародні правила, для аматорів правила трошки спрощені. Просто вправа більш простіша, а так вимоги до техніки безпеки, до правил виконання пострілу для всіх однакові. Це міжнародні правила. В залежності від того, хто яку пробоїну зробив у мішені, ці пробоїни плюсуються, виводиться загальна сума, потім сума кожного учасника плюсується, 4 чоловіка – це склад команди, 2 хлопчики, 2 дівчинки, і виводиться місце команди. Переможців визначали і в командному, і в особистому заліках. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.